Ідея написати казку? Ну, по суті, я давно пишу казки. Просто в мене виходили невеличкі казки, а от про жаб пішла от велика, вона пішла. Я не знаю, як ще сказати. Я просто записувала і придумувала нові історії. Головний герой у нас – український жабеня Дрімко. Він народився в українському містечку, жаб'ячому містечку на болоті біля Прип'яті. І в нього була мрія. Він дуже відрізнявся від інших жаб, він мріяв полетіти в космос. Ось. А так як ми знаємо, що якщо дуже старатись, всі мрії можуть здійснитись. Його мрія здійснилась. Він зустрів капітана Квакера з літаючою тарілкою, вони подружились, і той запропонував полетіти в космос разом. Ну, насправді це такий хлопець. Це хлопець, я думаю, що йому десь років 10 приблизно. І у нього такий вік, що він хоче чогось більшого, ніж те, що в нього є зараз. Він хоче чогось нового, і в нього багато прагнень. Ось, не скажу, що я його сильно придумувала, просто він був. А книжка була написана, я почала її писати 3 роки тому. Тобто це досить тривалий процес. 2 роки я писала книжку, все ж таки вона містить 42 глави, це досить багато. А потім ще рік ми займалися ілюстраціями. Ось. Насправді знайти хорошого ілюстратора, який саме втілить те, що мені треба, було дуже тяжко. Ну, по-перше, знайомство з капітаном Квакером. Ось у нас капітан Квакер, не знаю, наскільки видно. В першій частині книжки вони зустрічаються з піратами, космокотами. Космокоти, ось у нас такі космокоти. Це Мяухар, начальник охорони, це Мяучин і Мяушик. У котів є велика проблема, вони дуже товсті. І мої жаби допомагають їм налагодити здорове харчування і зробити їх менш товстими. В такій дуже детективній формі, там загадково приходить. Ось, в другій частині вони зустрічають професора Квангуса. Це батько капітана Квакера. Ось він у нас в 2 варіантах. Він у нас професор як в халаті і потім такий гарний перевдягнений з бабочкою з метелику. Ось професор Квангус займається нанорослинами. Він спеціаліст з квакантових технологій на планеті Зелін. І коли він навчився спілкуватися з рослинами, він вмовив їх виконувати деякі завдання. Не буду розказувати, які, інакше буде спойлер. Це у нас собака Жук, такий от улюблена тваринка професора Квангуса, домашня. Ми дуже довго його малювали, чесно скажу, це був один з найскладніших персонажів. Бабуся Квакільда, дуже епатажна стара жаба, яка дуже добре вихована і навіть капці, в неї це капці домашні, в неї завжди на високих культурах. В останній частині вони зустрічають принцесу Квару і вирішують загадку давно зниклої планети Авак-37, першої планети жаб в усьому космосі. На планеті сталася екологічна катастрофа, і мої герої допомагають всіх врятувати і всім допомогти. І ще в нас є такий герой, як Вер, Грум-25, це дуже злий Вер. Знову ж таки, не буду розповідати, в чому його загадка, тому що почитаєте у книжці. Також у нас є балакучий помідор. Він додає веселощі в книгу, тому що впевнений в своїй красі, розумі і в тому, що він найкращий помідор в світі і багато дуже говорить. І космокролик Тед. Знову ж таки, почитайте книжку. І далі, які у нас космічні пригоди.